Ой-ой-ой, що щас буде? Підходить Рікі до Легі. Легі б'є підбородком, підоконник Рікі. Тут яблуко, починається боротьба за яблуко. Укус, укус, удар зверху, гігант Легі нападає. Рікі відчайдушно кидається і Легі б'є справа, зліва. Хук, удар, підбородок, прижок, ще один прижок на гіганта. Забирає Рікі яблуко, забирає свій трофей і насолоджується ним. А хто був уважний, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто є з них хто. Хто Рікі, а хто Легі?